мир в Україні відновити можливо, але лише за умови політичної волі керівництва країни. В опозиції впевнені, що за стіл переговорів мають сідати усі сторони конфлікту, а першим кроком до припинення бойових дій має стати перемир'я. В першу чергу має бути встановлено перемир'я, яке було в минулому році. І воно має бути базою для дальнейшого політичного урегулювання конфлікту. Це можливо. Это если будет политическая воля, это можно осуществить и можно достигнуть мира. Наша позиция не изменилась. Мы считаем, что переговоры по миру должны проходить со всеми сторонами конфликта, включая непризнанные республики, потому что они тоже подписанты Минского соглашения. И если политическая воля будет, то мир будет достижим. Мы для этого сделаем все. Наша политическая сила, оппозиционная платформа «За жизнь» готова нести ответственность за то, чтобы восстановить территориальную целостность нашей страны и прекратить стрелять.